32 населених пункти, 28 з них мають статус гірських. Це Великобрезнянський район. Практично у кожному селі – садочок, школа, ФАП, сільська рада тощо. Тож бюджетників немало. До прикладу, у селі Забрідь працівників державних установ до 20. У нас поки що ми якось виходимо так, що у нас заборгованості нема. Ще в нас такої не було, щоб зісталися без зарплати під кінець нового року. На автобусній зупинці зустріли кілька педагогів із різних сіл Великобрезнянщини. Користуючись нагодою, питаємо, чи вчасно отримують заробітну плату. На даний час заборгованості по заробітній платі для вчителів нема. Нема. Виплачують вчасно. Вчителі задоволені. Обіцяють з 1 січня зарплату підняти, ну то уряд наш. У селі Стричава всього два працівники ФАПу – фельдшер та й санітарка. Обслуговують 205 чоловік, у тому числі двоє діток до року. У них, по-моєму, один місяць є заборгованість, їх фінансує район. До Стричавської сільради входить, крім власне Стричави, і сусіднє село Княгиня. Школи – це вже якби на район перевели, то ми вже її не фінансуємо. А у нас на роботі по сільській раді у нас заборгованості нема. Загалом у Великобрезнянському районі 20 сільських рад, 30 шкіл та понад 30 ФАПів. В основному заборгованість є в медичній галузі, там чомусь дуже погано із фінансуванням. В освіті на сьогоднішній день заборгованості нема. Будемо бачити, як до кінця року. Я думаю, що в освіті питання буде вирішене, а в медичній галузі, я думаю, що там мало проблема. Аналізуючи наші бюджети, бачимо, що і порівнюючи з Перечинським районом, Воловецьким районом, бачимо, що по наших галузях приходить менша дотація, і в тому числі стабілізаційна дотація на виплати різних заборгованостей порівняно з іншими районами. Аналізуємо, бачимо, що 10-15% порівняно із тими грошми, які йдуть в інші райони. Великобрезнянщина самотужки без допомоги держави витрати району не покриє. Тож надія на стабілізаційну дотацію. Прийде стабілізаційна дотація 1 700 000, ну, і ми покриємо. Ми все працюємо, покриємо цю заборгованість до кінця року. Ми з надіями, що все будемо робити, щоб її не було. Но на сьогоднішній день ми якось ще вигрібаємо так, щоб її не було. Щоб її не було, щоб перш за все люди, щоб могли сім'ї прогодувати. Варто сподіватися, дотація вирівнювання надійде вчасно. І боргів з оплати праці бюджетникам до кінця року не буде.